Депутати збираються на позачергове засідання. На порядку денному законопроєкт про олігархів. Чи знайде Володимир Зеленський та його команда голоси за свій варіант закону? Якою є альтернатива від опозиції? В Україні з 1 липня відкривають ринок сільськогосподарської землі. Як законно купити чи продати земельну ділянку? Чи допоможе це подолати тіньовий ринок? Якою є справжня ціна української землі? Україна під зовнішнім управлінням. Зустріч з Зеленським та про корінні народи. Що президент країни-агресора Володимир Путін говорив росіянам під час так званої прямої лінії? Усе найважливіше у четвер, 1 липня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.